Основною причиною неодноразових звернень жителів вулиці Зеленої у Підгірках є те, що в останні роки під час дощів підтоплює їхні будинки. Спостерігається це й нині. У будинках затоплені підвали. Під час зустрічі з міським головою Ігорем Матвійчуком і його першим заступником Галиною Романко, підгірчани наголошували, незважаючи на те, що торік почистили Млинівку, в одному місці вона не стікає. Відповідно, вода піднімається і заливає будинки. Тому пропонують розблокувати цю ділянку річки. Почистили ріку, розширили ріку біля нас, а вісік, то кажуть, і досі там. Озеро робиться, нас заливає наші всі будинки, тому що вода не сходить, просто не сходить. Там, де є місток, перехід від вулиці Зеленої до Врубеля, там вода, таке враження, що вона йде під гору. Вона не може йти, вона не тече, вона тому не тече. І вона там стоїть, застоюється, нас все там затоплює. Нам треба знайти ту причину, там, де заблоковано, треба розблокувати ту воду. Нинішню вулицю Зелену почали заселяти у 1960-х роках, але затоплень не спостерігалося, доки не забудували заплави. Іванна Дзун, за яка проживає на цій вулиці з 1969-го, каже, що тодішня влада обіцяла спрямувати Млинівку в інше русло. Тому жінка й нині бачить вирішення питання підтоплень саме в зміні русла річки. Треба знайти другий шлях, щоб її якось розгрузити ріку, пустити в друге русло. Представники місцевої влади кажуть, що про цю проблему знають. Торік за кошти міського бюджету робили багато чого. Поглиблювали русло річки і розширювали її. Цього року вже визначили найпроблемніші ділянки Млинівки, які розчищатимуть на різних вулицях у мікрорайонах Підгірки, Загір'я, Хотій. На 2020 рік у міському бюджеті передбачено 600 тисяч гривень на водовідвідні канали і 900 тисяч на очищення річок Млинівки і Сівки. В першу чергу будемо виконувати роботи в районі Підгірок. Дані роботи затримуються через проведення тендеру. Як тільки буде завершено тендерну процедуру, наголосила на зустрічі перший заступник міського голови Галина Романко, робоча група виїде у Підгірки і разом із жителями мікрорайону, прислухаючись до їхніх порад і порад фахівців, вирішуватиме проблему підтоплень. Ми пропозиції розуміємо, тому коли буде оголошено тендер, я сама тоді обов'язково до вас приїду, візьму робочу групу, ми подивимося і скажемо, оце реально тут зробити, тут нереально. Також під час зустрічі міський голова Ігор Матвійчук повідомив підгірчан про те, що місто працює і над проєктуванням каналізації у приватному секторі Калуша. На цей рік в нас передбачені кошти на виділення ТЕО і з подальшим проєктуванням каналізації в районі Підгірок, Загір'я, Височанки і Хотіння. Це як перший етап для проєктування, щоб в майбутньому могли вже розпочинати певні роботи по каналізуванню тих приватних секторів, які є в нашому місті.